Самого ранку приходить інформація про можливі удари по території прикордонних з Україною регіонів Російської Федерації, які нібито здійснюються за участю російських добровольців. Достеменної інформації про те, що дійсно відбувається у населених пунктах прилеглих до російсько-українського кордону, не так вже й багато. Але Кожний охочий може сам подивитися на ранковий виступ очільника адміністрації Білгородської області Вячеслава Гладкова і переконатися, що у губернатора цього регіону Росії була безсонна ніч, втім як і у очільника Курської області Старової.